Вітаємо, панове. Наш проєкт «Хто в пальто?». Зоряна Безкеровайний, Олександр Лірчук, до ваших послуг. Якщо можна так висловитись, минулої програми ми зачепили такі теми, які є резонансними, мені здається. Ми потім навіть після запису, гляньте, на нашому порталі є попередня програма. Там ми говорили про долю наших емігрантів, біженців, які в мільйонних кількостях зараз живуть у Європах різних. Що буде далі? Ким ми зможемо замістити ці робочі руки, ці мізки тут? Гляньте, сьогодні ж ми ризикнули зазіхнути фактично на святе, на залежності наші, панове. В складному світі ми зараз живемо. Ми живемо зараз безпосередньо. В стресі. І в стресі, і посеред новорічних свят, які люди звикли так чи інакше, навіть попри зміну законодавства про святкування в зв'язку з війною, люди все одно святкують. Святкують, але знаєш, це святкування таке свята пропав, специфічне, безумовно. Скажімо так. І так чи інакше, проживши цей рік, 2022, люди намагалися якось боротися зі тими стресовими станами. Я не знаю, я і кажу... заливали. Так, я кажу, намагалися. З власного досвіду, ти сам скажеш, своїх спостережень. Серед моїх знайомих, я не буду там прізвище називати, натякати, хто це, що це. Я сам цим зловживаю періодично, хоча вже рік майже як сухий. Люди, категорично, знаєш так, за власним вибором, я б сказав би так, свідомо спиваються. Ті, що не на фронті, ті, що в тилу. При тому всьому, що навіть маючи якусь справу, там, роботу, люди все одно настільки присіли на склянку, на стакан, що мені за цим просто боляче спостерігати, коли ти набираєш людину, така живе в іншому місті України, і ти впродовж там кількох місяців не можеш почути її тверезою. Так. І це люди, які до війни. Як всі там, періодично щось. І це в моєму оточенні, це масове явище. Я буквально більше ніж півроку в зав'язці, я не п'ю. Хоча раніше, 30 років свого життя довоєнного, я вживав алкоголь фактично щодня. В якихось кількостях. Mm-hmm. Нас заведено все або під пиво, або з пивом, або на пиві. Принаймні, ніхто не робив з цього ніяких ніяких проблем. А зараз, дійсно, це все пов'язано з цими військовими стресами. Мені здається, що люди почали пити більше. І я думаю, що так хочемо цього чи не хочемо, так, як от виглядало, знаєш, оця американо-в'єтнамська війна, коли американці були у В'єтнамі, вважали, що це перша війна, яка відбувалася в прямому ефірі. Більш прямого ефіру, ніж зараз наша російсько-українська війна, практично немає. Тобто такої війни... В них в прямому ефірі, а нас в стрімі. А у нас просто так, у нас війна стрімиться. Тобто, мені здається, що... Хочемо цього чи не хочемо, нам доведеться діяти так, як вже є досвід тої самої. Користуючись їхнім досвідом, спираючись на їхній досвід. Це і ті самі організації, а-ля організації анонімних алкоголіків. Угу. Тобто всі більш-менш про це знають, знаєш, але то, що... Це таке табу таке. Так, але ні, просто не було... Хто зізнається в нас, що він алкоголік? Хто б не зізнався, питання в тому, що, допустимо, в мирний час не було такої потреби. Я думаю, що... В мирний час просто це кількість людей, які потребували такої якоїсь допомоги. Була меншою? Вона була якоюсь меншою, або навіть не такою, вона була навіть не критичною, розумієш? Тобто в будь-якому випадку, коли в тебе є вибір, там, щаслива сім'я, добре працювати, чогось набувати, і щоб, я не знаю, дбати за когось, там, то, а це на одній шальці терезів, а на іншій там алкоголь і, бухло, і оце все. Це ж ми ще мовчимо поки що про інші речовини. Безумовно, не тільки це 2H5OH. Так, що це все, то я думаю, що українці якраз більше, я думаю, були суто ментально налаштовані на сім'ю, на що-небудь хороше. А війна багато що поламала, от тобі і тому, і така, мені здається, що... Ми тільки зараз просто підходимо до війни, кілька років, мені здається, почалася якось так її легалізація в засобах масової інформації, інформаційному мейнстрімі, коли люди почали говорити про себе відверто, люди публічні, наприклад, в мене депресія, я вживаю антидепресанти. Ух ти, раніше заявити про те, що в тебе депресія, і ти сидиш в хорошому сенсі на антидепресантах, це все одно, щоб вирок, знаєш, собі такий підписати, він хворий на голову, він шизик, до побачення, з роботи там потрошечки почнемо його звільняти і так далі.
Зараз ставлення мінялося і до війни. І так само це стосується людей, які залежні від алкоголю. Є прекрасні люди, які функціонально здатні там виконувати свої професійні обов'язки роками, але вони алкоголіки. Я на певному етапі відчув ще до війни, що я алкоголік. Розумієш? Я щодня роками вживав алкоголь. Я присів на пиво, не буду казати, яких марок міцне. Я випивав його в день мінімум 2 літри. Це була моя норма. Ти розумієш, я ходив на роботу, я був в ефірах, я не був п'яний, мене не хитало, але я вів якийсь такий свій там підрахунок, скільки я випиваю, і мені ставало страшно. І я не міг зупинитись, ти розумієш? І тільки коли припекло вже там, десь там лікарі приїхали, швидка під будинком з'явилася, перші такі, от, знаєш, ознаки, організм сигнали давав, я зрозумів, що я, якщо я далі буду продовжувати такий розкішний спосіб життя, отакий от рок-н-рольний, то я здохну. Найближчий рік-два, як мінімум. Це був мій стимул зав'язати. І зараз от, майже рік я сухий, і мені важко, я заходжу в магазини, там, купити там щось таке їстівне. Я залипаю біля відділів з лікеро-горілчаними напоями, за собою помічаю, боже, я стою вже хвилину, і я просто втикаю в ці пляшки, розумієш? Я вивчаю, які вони гарні. Я хочу бухнути. Вони придумані, їхні. Я хочу бухнути, розумієш? Я хочу вмазатись. В сенсі в такому, от я сумую за тим станом алкогольного сп'яніння. Я залежний досі, я потенційний алкаш, який може зіруватися. От в цих організаціях анонімних алкоголіків, там вже ж стільки, ти в ній можеш, ти, до речі, коли в неї вступаєш, це щось таке, дійсно, якась релігійна ситуація. Питання в тому, що ти в ній практично, коли ти вступаєш, ти в ній вже до кінця життя. Тобто, і там перша фраза... Це як масонська ложа така. В якійсь мірі, так, там дуже багато чого всього намішано, і саме намішано, все це створено... Не того, що це якісь там таємниця чи ще, а просто надумано все, що тільки можливо, лише би людину якби витягнути і їй допомогти. Перше, от, допустимо, що ти визнаєш себе, якщо визнаєш там хворим алкоголізмом, ти повинен зрозуміти, що ти хворий вже на все життя. Тобто це смертельна, на жаль, хвороба, вона закінчується зі смертю пацієнта. Так чи інакше, вона може... Вона... Хороші перспективи. Ні, перспективи хороші, що ти з нею можеш все жити. Життя боротися і все життя її перемагати можеш. Ти знаєш, тут теж назвати себе алкоголіком, якщо ти не запойний. Ти не йдеш там в запой на місяць, як деякі це роблять мої навіть знайомі. І ти абсолютно асоціальний, ти ні з ким не спілкуєшся, ти лежиш десь там на своїй нишці і тупо бухаєш. Ні, в мене такого не було. Я виконував свої професійні обов'язки, але я відчував, що я без цього, знаєш, це є кастиль такий, от вилиця так. Тобто без алкоголю я... Він емоційний, який в тебе був, емоційний він чи... Так, тобто чи... вечір, от зараз вечір наповзає, зараз. Я кожного вечора згадую про те, що якщо б за інших обставин ще рік-два тому, я б обов'язково щось би випив, щось би вжив, пішов би там якусь кафешечку, 50 соточку, сів, цей ритуал. Ну, а тепер чим ти це займаєш? Телефоном. Телеграм-каналами, ти розумієш? Це називається сублімація, але це найпростіше, розумієш? Уяви собі, як було важко не пити людям, у яких не було смартфонів і інтернету не було. Тобто, насправді, подумай, сьогоднішні алкоголіки, я б сказав, вони ще мають непогані перспективи зцілитися, розумієш? Ну, суто з того, що є багато... Яка, ну, суть, одна з, скажімо так, методів боротьби, треба мати постійну сублімацію. Тобто, скажімо так, річ, якою ти можеш об'єктивно замінити алкоголь. Тобто, той ж самий, кажеш, ти, якщо це емоційний костиль, значить треба річ, яка тебе настільки ж буде надихати, як, з точки зору емоційної, як алкоголь. Але вона не буде алкоголем. От тобі, будь ласка, ти кажеш, що телефон, інтернет. Це тільки речі, які ти просто навіть не шукав. Вони просто вже тобі даються. Просто цивілізація тобі їх дає. Це ще думка, розумієш, вона свербить постійно в свідомості. От зараз я там трошечки відійду, підлікуюся, там, залатаю це, я називаю все те, що от нищив тут. Лівер, так. Всі так називають. Трошечки воно там клигає якось, там пройде техогляд якийсь там, профілактику. І я знову потім повернуся до старого способу життя, який мені так подобався. Але насправді з роками, от мені 50, я зрозумів десь це 3-4 роки тому, що
алкоголь, його вживання вже перестало приносити ту радість, як раніше. Ну, от це є хвороба справжня, розумієш? Так. Насправді хвороба не тоді, коли ти випиваєш з друзями, отримуєш від цього задоволення, щастя. Ти п'єш, тому що ти тоді, коли ти мусиш, це вже якась трошки інша ситуація. Мусиш, типу, не бачиш іншого способу життя, як тільки от цією дозою. Ну, то залежність не фізична ж, я думаю, вона психологічна. Тобто мені просто здається, що отут якраз, коли ти втрачаєш від цього задоволення, коли він просто вже не приносить жодної радості, а лише просто це як подьонщина, як і з роботою, знаєш. Кожен день ходиш на роботу, і може бути така робота, що врешті-решт за кілька років вона тобі просто отакого вже просто... під горло сама. У мене є один знайомий, там відомий актор, він теж, там були проблеми у нього з алкоголем, він теж живе з цією проблемою. Він каже, що я на певних етапах свого життя пив, хоча постійно доводилось йому виходити практично щодня на сцену, я пив не для того, щоб бути п'яним, я пив для того, щоб бути нормальним. Ну, така ж емоційна. Хоча б деякий час. Ти більше актор, йому емоційний костиль, напевно, був особливо потрібен. Зараз він зав'язав. От відповідно, тепер, я ж кажу, що тепер з цими речами, хочемо чи не хочемо, цей досвід американський, який з'явився в них, який почали вони формувати, і на особливо, скажімо так, збирати і його сумувати якраз після війни у В'єтнамі, коли дуже багато людей вийшли звідти. По-перше, сам по там собі... Там ще була і наркотична історія. Так, розумієш, це ж В'єтнам, Азія. В'єтнам – це золотий трикутник, це цей відомий. І там було дуже багато всього. Але все це, врешті-решт, це, так чи інакше, це психоактивні речовини, які тобі підміняють, в принципі, підміняють тобі реальність, роблять її якось краще, чи принаймні блокують ті речі, які тебе хвилюють реально. Тобто, хочеш, не хочеш, ми будемо, далі будемо просто працювати з тим, що вже є у американців, там, чи у англійців є. Але в нас свій досвід. От наше покоління... Ми просто його будемо додавати. Наше покоління, так, от, які там народження там, кінця 60-х, початку 70-х років. Ми ж зустріли, будучи вже повнолітніми, так, тільки от наш закінчився оцей от підлітковий стан, ми війшли в доросле життя, нам по 18, розвал Радянського Союзу. Пам'ятаєш, як в всіх тих ларьках, ви теж пам'ятаєте, з'явилися оті от алкогольні напої в класних таких яскравих пляшках. А тут не всі, до речі, в Радянському Союзі народились. Хочу... Ну, я made in USSR, ти теж. Ми не розмитнені, розумієш? Ну, як, відносно. Відносно, так чи інакше. Починаючи з якогось певного періоду, напевно, шкільного, я вже в школі був на карандаші разом з Пелхом, так що, я явно не людина Радянського Союзу. Я маю на увазі, що ми побачили, от прийшли ті напої, пам'ятаєш, там спирт-рояль, це 90-х, кінці 80-х. Якісь мутні лікери там невідомого походження, ларьки, мафи, оті от малі архітектурні початку, завалено все було. Ми пили невідомо що. Я розумію, але завалено було після того, коли взагалі нічого не було. І от наша печінка, наша свідомість зустрілася нашого покоління. От тоді, коли було безріб'є, коли алкоголь був дефіцитом, самогон купили. Теж, якщо ти пам'ятаєш, теж не особливо веселе життя було, там теж була економічна якась криза і так далі. Ми почали пити на відміну від наших батьків. Я от якраз хочу тебе запитати. Диви, от прийшло, врешті-решт, змінились трошки обставини. І що? Не адаптувалося суспільство. Не стала кількість оця от... Ця проблема, скажімо так, не перестала бути критичною. Перестала. Тобто, ти знаєш, мали якихось 20 років чудового, нормального, щасливого існування, де алкоголь був просто дійсно як радісна... Радісна забавка для задоволення. От. І, скажімо, я ж кажу, поки немає такого загального лютого стресу, який переживаємо ми зараз, наприклад, чи переживали там тоді в 90-х на початку, то алкоголь не є проблемою суспільства. Але зараз... Ти думаєш, ні? Принаймні не така, я кажу, це не критична проблема і не така страшна, якби могло здаватися. Зараз ми живемо просто у ті часи, коли, на жаль, алкоголь і наркотики, і взагалі ці способи, допустимо, забутися і підмінити собі реальність, отримати оцей емоційний костиль, вони будуть просто знову набувати все більшого значення. І, тут досвід і Другої світової нам корисний, в сенсі тому, що в радянській армії 100 грамів бойових, пам'ятаєш, це ж історія? Це завжди було, це була норма.
І це вони пили, наші діди, там прадіди, пили не горілку їм видавали, а спирт. А як воно було, я читав мемуари різні, на полк або на дивізію приганяють цистерну спирту, так? З рахунку на кількість особового складу. 2-3 бойових зіткнення, людей в полку стало менше, а спирт залишився. Вже видавали не по 100 бойових, а могли видати по 150. І згідно мемуарів, наскільки я їх читав... А з якого року почали видавати спирт? Я тобі точно не скажу. Ну, значний період. Можливо, з самого початку... Ні? Ні. 43-го. 43-го. 2 роки. Окей, 2 роки війни. З кінця, ну, з середини 43-го, коли спирт почав доходити по англізу. Можливо, можливо. Це був американський. Так я просто читав, що багато тих, хто прийшли з війни, вони були вже алкоголіками, розумієш? Ну, так. Хронічними, вони вже без цього не могли, і вони довго не прожили після війни, враховуючи травми, там, стрес і так далі, які вони отримали на війні. І от зараз, готуючись до нашого з тобою зустрічі, я так сам себе здивував, от за 2016 рік журнал всесвітньо відомий медичний «Ланцет», є такий, оприлюднив соціологічні дослідження загальні такі світові, і от 10 країн з найвищим рівнем споживання алкоголю серед жінок. 10 країн. От список. На першому місці Україна в 16-му році була. Україна! За нами йде Андора, Люксембург, Білорусь, Швеція, Данія, Ірландія. Ірландія – питуча країна, знаю. Британія, Швейцарія. Тобто у нас навіть серед жінок 16-й рік. Я не думаю, що з 16-го року у нас це перестало бути. І це жіночий алкоголізм. Про які нам ще батьки розповідали, знаєш, постійно мама мене там... Не готовий я говорити. Ланцет. Ланцет? Я не готовий про це говорити, тому що насправді, я кажу, всі оці... я не думаю, що в нас проблеми з алкоголізмом жінок більше, ніж в інших країнах. Як зав'язати зараз? От, в тебе є свій досвід? Скільки ти не п'єш? Я давно не п'ю, але я... Ти розпрощався з алкоголем в своєму житті? Ну так, але я просто подумав, йде війна, під час війни пити – це бути самогубцем, от і все. Ага. А хто п'є, той самогубець. Ну, видно, він хоче більше здохнути, ніж інші люди, от і все. Тому що, насправді, при такому, ну, при тій ситуації, що ми чуємо з фронтів, при такому тиску, ще й пити – це просто, ну, означає себе, ну, дуже... Просто як це, ну, слухай, ну, це стрибок з даху, просто розтягнути. Ну є ж версія, що навпаки, ти випив і типу лікуєш свою нервову систему, розслабився, забувся. Ні, треба ж знати, що по своїй сполуці хімічний алкоголь, перш за все, депресант. Не антидепресант, а саме депресант. І того, ну, він буквально в мікро, скажімо так, в лікарських дозах, тобто це 50 мілілітрів, може приносити якусь умовну користь, як алкалоїд. А в решту випадках він діє як звичайний депресант, тобто навпаки, бере і тормозить. Робить людину сонною, уповільнює. От так люди і випивають, ну, і так вони практично, як це сказати, як засинають і просто якби, ну, застигають. От і все. Сплять. Знаєш, постійно. Позавчора був у Львові, йду, і там прямо от біля театру львівського, там ця алея, значить, і там лежать два бомжі якихось. Сплять, штани по коліно. Це прямо біля театру. Видно, настільки в такому ж непритомному стані бухі вони були. І ти йдеш, і тут свої проблеми на тебе, там різні там сумні думки якісь там чорні лізуть в голову. І ти так подивився на них, і десь... Така думка пролетіла, яка мене навіть налякала. Я такий, ніфіга собі, про що це я думаю. Що я їм почав заздрити трошечки. Думаю, от вони відрубалися, забули нічого про все. Нічого їх не хвилює. Нічого їх не хвилює. Так, ну, вони які нірвані, знаєш? Ну, в нірвані, ну так. І наступна думка, а де тут лікера? Горілчаний відділ. В мене така. От, бач, може мені п'ятдесяточку? Американці, ну, допустимо, чи інших, угу. От, ті ж самі організації, вони передбачають, що ти не один в цій ситуації, коли ти покидаєш. Ти вирішив боротися з цією хворобою, ну, типу, боротися. Колективно легше. Так. І, безумовно, є купа людей, які і самі мали такі проблеми. І вони, безумовно, будуть щасливі тобі допомогти. В тому ж і суть оцеї, ну, скажімо так, братерської організації і братерської допомоги. Тобто, відповідно, в тебе, знаєш, коли ти сам себе стримуєш, і цей, ну, і в тебе є друзі, які тобі допомагають, то, безумовно, в тебе буде куратор, якому ти можеш позвонити і сказати, що от, блін, от така от біда в мене, побачив двох бомжиків, і так мені захотілося,
буханути, що просто не можу. І ця людина, яка, допустимо, може, має більший досвід. Це такий супровід такий, так, психіатричний, так, це куратор, психологічний. Психологічний, психіатричний – це інший трошки, це, знаєш… Хоча, мені здається, алкоголізм – це вже навіть не психологія, це психіатрія. Ні, це психологічна, перш за все, хвороба, а не психіатрична. Тому що психіатрія, ну, це якби, вона передбачає якби враження мозку і, скажімо так, враження твоїх мозкових, ну, мозкових функцій. Ти ж сам сказав, ти живеш, тепер будеш жити з цим, з цією залежністю, з цими думками, з цим гачком все своє життя. Це значить, вже там щось так переналаштувалося, що ти цього не позбудешся. Тобто вже якісь зміни в свідомості, фізичні. Ну, ти будеш постійно про це думати, але ти можеш це контролювати, можеш боротися з цим. Крім того, я ще раз кажу, в тебе завжди є друг, якому ти можеш позвонити, там, поговорити з ним про це. Це насправді дуже важливо обговорити і хочеш ти. У нас такої практики немає. Немає. Я якраз у нас людина сам на сам з цим залишається. Максимум другу або дружині, яка тобі ще наліє, там, знаєш, в ухо по телефону. Що ще більше захочеться піти випити? В даному випадку мені здається, що якраз на часі, щоб такі організації і такі якби речі з'являлися. Щоб ми один одному допомагали. Ну, тобто, я, наприклад, знаю, от ти от знаєш купу людей, які спилися чи спиваються. А я зараз якраз знаю навпаки, знаю купу людей, які просто відмовилися від алкоголю в теперішній якраз час, тому що і рішення це якраз прийнято для того, щоб вижити. Тому що кажу, що алкоголь тільки по скажімо так, в 10 разів посилює всі негаразди, які ти відчуваєш, там дивлячись, допустимо, документальні зйомки з боїв під Бахмутом чи з Соледара. Розумієш? Коли ти бачиш цей жах, то ну, в тверезому стані ти сприймаєш це одним чином, а з алкоголем ти просто це починає як емоційний точильний камінь просто тебе починає виїдати зсередини, та й все. Так просто що... для тих, хто кому там ще 30, там 35, які ще ну, люди намагаються якось домовитись з цією звичкою з алкоголем, поки він приносить якусь ще там позитивні якісь враження від його вживання. Я пам'ятаю цей етап, коли, знову ж таки, я не був запойним, я не був алкоголіком в прямому сенсі цього слова. Я просто випивав, як всі щодня, такий колектив телебачення, радіо, там всі випивали. І не тільки випивали. І потім, знаєш, от такий злам десь після 40 років, коли ти випиваєш ввечері для того, щоб розслабитись і заснути. І ти спиш, як младенець, до ранку прокидаєшся, ну десь там трошки похмілля якесь після вчорашніх посиділок, і пішов на роботу, все нормально. Голова вже там до обіду перестала боліти, або там ще якийсь анальгінчик. То десь після 40, панове, я до молодшого покоління звертаюся, так чи інакше, якщо у вас такі постійні стосунки з цією речовиною, це 2-5 уваж, ви до цього прийдете. Коли ти випиваєш, щоб розслабитись, заснути, а ти, сука, не спиш, блін. І це повальне таке явище серед тих, хто давно з алкоголем вже живе в одному просторі. Ти випиваєш, засинаєш 2-3 години, спрацьовує, як знаєш, Каспіровського там була, будильник, блін. Ти прокидаєшся, тобі або пити ще, щоб заснути знову на 2-3 години, або не спати, знаходячись в збудженому нервовому стані. І ти вже стаєш фактично ну, не зовсім функціональним. Там на роботу прийшов, вже пом'ятий, пожований. І якщо от такий етап вже настає, мені здається, це вже не те, що дзвіночок, це вже, знаєш, такий дзвін церковний. Бам! Все, ну, зав'язуй, чувак. Ну так, то зав'язувати треба в будь-якому випадку, але просто... Це важко зрозуміти тим, кому зашибісь зараз в цьому стані. Знаєш, він вибиває, йому весело. Ти в будь-якому випадку щось втрачаєш, ну не можеш бути алкоголь найулюбленіша річ твоя в житті. Ага. Тобто, ну, може ти любиш роботу. Так от, коли ти починаєш, ну, пити, ну, то робота відходить на другий план, як би ти її не любив. Відповідно, ти в ній починаєш втрачати. Тобто, ти втратиш у всьому. Алкоголь забере все. Тобто, як і наркотики, і алкоголь, як і, ну, саме один з найсильніших наркотиків, вигаданих людством. 100%. Людьми. І він вміє чекати. Там в нього абсолютно одні правила. Тобто, чи ми будемо говорити про героїн, там, чи про що, це все одно і те саме. Це ну, наркотик, алкоголь, тобто річ, алкалоїд, який повинен замінити твою реальність. І ну,
повернутися до реальності, полюбити її знову, а саме головне вчепитися в ті речі, які тобі подобаються, які ти цінуєш в своєму житті. Це єдиний спосіб, допустимо, легко, ну, якось боротися з ним і триматися. Але ж от цей досвід, знаєш, наших пращурів, наших предків. Я пам'ятаю, коли почав працювати на початку 2000-х на Першому національному, і там ще були кадри, люди в такому вже пенсійному віці, але все одно вони працювали ще, які були тими, хто там діда Панаса знав особисто, там кадр виставляв йому, знаєш. Чоловіки здебільшого, так. Їм вже там по 59 було, за 60, вони ходили на роботу. І вони мені розказували, що за радянських часів на телебаченні українському і там в Москві на радянському центральному, каже, це була норма, коли 11-12 дня, а вже жодної тверезої людини в коридорі ти не побачиш. Ти розумієш? В них норма це була. Ну, норма. Так. Ну, я не знаю. І війни не було. Творчі, типу, працівники, а 12 дня всі вже під шефе, розумієш, на роботі? Я дивись, я пам'ятаю. І якось вони вижили. Коли Союз розпався, мені було 18 років. Так от я кажу, якби він так продовжувався, то варіантів не було. Там Савок було таке життя. Ну, Савок, такий жах був, що, чесно кажучи, перспектив особливих і не було. Та, чесно кажучи, не дуже тобі би хотілося якихось інших перспектив. Краще було спитися за Радянського Союзу, ніж жити там, блін. Та, слухай, там виявляється, дуже все сложно. Виявляється, що за статистикою ми і не є тою країною, яка, де люди п'ють найбільше. Ну, тут по жінках, я сказав, тут журнал «Ланцет» навів в 16-му році таку інформацію, причому джерело «Global Burden of Desires». Тобто це від... це таке, я не знаю. Ну, це, типу, агенція, яка досліджує там ті всі питання. Ну, як ця агенція досліджує, що вона якісь... Ну, слухай, я не вдавався. Ну, журнал «Ланцет», ну, в принципі, є там причини довіряти їм. Журнал «Ланцет», ну, як? Так. Які є причини, якщо журнал «Ланцет» прославився тим, що він кілька разів публікував ідіотські абсолютно... Було таке, було. Статті про ковід. Забудем. Це антиковідний журнал. Забудемо про нього. Ну, але, добре, окей. Але ж, враховуючи... Це джерела виявляється. Ну, слухай, які є? Ну, та я тобі як скажу, я, чесно кажучи, би їм пасть би порвав, то що... Ланцету? Сказати, що в Україні жінки бухають найбільше у світі, це повинно або якийсь сучонок, да? Або якийсь просто якась просто брехлива мразь, та й все. Кацапська, причому, я думаю, швидше за все. Ох, ланцет. Ну, то що, ти бачиш багато жінок алкоголізованих в Україні? Я не бачу. Ти знаєш, власний досвід, він настільки суб'єктивний. Я... Ну, він такий, як є. Ти виходиш навколо і дивишся. Залежить від того, яке в тебе оточення. Ну, от яке оточення? В Тернополі. Вийди в Тернопіль, подивись, я не бачу ніякого оточення. То я не бачу алкоголізованих жінок, тобто мужиків п'яних я бачу. А от, ну, алкоголізованих жінок не бачу, щоб жінки щось там, ну... Виступали по цьому в Україні, ну це просто, ну це... Неприємно чути, як ти захищаєш. Та, я навіть не захищаю, я просто сам факт, ну, такий бред просто написати. Слухай, це, дивись, ще одна статистика. Це сказати, що в Україні, Україна близька до голоду, наприклад, що в нас голод буде, або ще щось. Тут ще одна статистика, я... Ще був теж такий дуже, ці зарубіжні дуже... Джерела казали, що Україна найбідніша країна в Європі. Ага. От. Ага. Хоча, бляха, абсолютно навіть придурку, який не вміє рахувати, зрозуміло, що от з боку Молдови вона бідніша. То як ми могли бути найбіднішою державою Європи? Ага. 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 Ну, дивись, тут ще одна статистика. Виявляється, що в нас, ну, за зрозумілих причин, війна в нас в 2022-му впали продажі. Слабо алкоголки на третину, тому що заводи там деякі не працювали, особливо на сході України, припинили свою роботу, які виробляли там пиво, там іншу слабоалкоголку. А в деяких регіонах України споживання і виробництво впало в половину в Україні. Це свідчить, і от навіть ті джерела, які там читаються, офіційні наші українські портали новин, вони, типу, подають це як в позитиві, нібито і люди почали менше пити, знаєш? Ні, я думаю, хоча, з іншого боку, люди самогон женуть десь на місцях, або одне з двох. Ну, а в нас взагалі виробництво впало, тобто це, мені здається, що це просто, тепер подивись, стільки мільйонів біженців, я думаю, що це адекватні зменшення через те, що... Споживача менше стало. Ні, військова ситуація, і це, ну, ті зміни, які є зараз в Україні, пов'язані з військовою ситуацією, вони привели до цих от змін. У мене один знайомий є... Наркоман зі стажем ін'єкційний роками, там років 10 чимось,
друг мій хороший. Він зав'язав потім, він сказав одну фразу таку, що «Саня, я, вибачте за термінологію, кажу, як є, пересіл з хуя нахуй». Тобто він зліз з героїну і замінив героїн алкоголем. О, Боже. Розумієш? І коли він вже пройшов цей величезний путь, шлях цей, він сказав мені одну ще одну таку істину, що бадуни, похмілля, бувають такими страшними, що ломка від героїну, типу, це таке щось, знаєш, це прелюдія. І от, якщо ми говорили на початку про замісну якусь терапію, якщо ти позбавився однієї залежності, ти маєш собі десь бульмувати чимось іншим. От наркомани ін'єкційні, вони з хуя нахуй, вибачте. Це не вихід. А з чого злізти з алкоголю на таке, щоб воно за емоційним насиченням от власної свідомості, психіки, так, було аналогічним? Фізкультура і спорт! Читання так, телеграм-каналів, так, новин, так. От мені не вистачає. Ну, тобі не вистачає, не вистачає. Отримати задоволення від того, що ти після оцих десятків років, того, що ти був, ну, чесно кажучи, фізично почував себе як чмошник з тими всіма будунами, раптом встаєш зранку. Так, і, так, і, було. Ну, так. І почуваєш себе просто нормально, просто просинаєшся. Зрештою, коли ти тримаєш себе під контролем, то ти починаєш, і сон вертається нормально, ти дихаєш нормально, тебе не душить кашель, тебе не тошнить. Тобто ти насолода від свого фізичного здоров'я в даний момент. По-моєму, це велика нагорода. Ти зараз як психотерапевт для мене. Ні, я тобі кажу, ні, так і серйозно. Це супер, що це одне з тих речей, які треба цінити при відмові від алкоголю. Але знаєш, я все це розумію. Друге, нормальне спілкування з'являється. Тебе люди не пробують уникнути. Ти ж, що би ти там не говорив, ти бухаєш сам не того, що ти алкоголік, а того, що з тобою ніхто не хоче так, навпаки, бухати. Так, навпаки, слухай, і після ти того... Ти сидиш один і бухаєш, бо ніхто не хоче з тобою бухати. Серед моїх знайомих... Ніхто з тобою не хоче говорити навіть. Слухай, ну ти навпаки, коли ти вже починаєш не вживати, чимало людей, з якими раніше в тебе була причина зустрітись, навпаки, тебе починають уникати. А чого його запрошувати, якщо він прийде, буде сидіти як йолоп? Ну, розумієш? Як? А вони що будуть? А вони будуть пити? Ну, звичайно. Як розумні люди. Розумні люди з прекрасною душею, слухай, вони будуть бухати. Ти ж знаєш, твереза людина це серед п'яних. Це одне з правил цього, так би мовити, організації анонімних алкоголіків. Змінити оточення? Так, ти повинен змінити не просто оточення, змінити, а змінити взагалі ситуацію саму. Тобто, ти, як тобі сказати, так чи інакше, це є умовний рефлекс. Ти на нього вийшов, і він в тебе став безумовним, тобто ти не уявляєш собі по-іншому. Це як, ну як тобі, як вставати постійно і дуже переживати, що ти ставав тільки виключно з лівої ноги, а не там, і якщо станеш справою, то з тобою щось станеться не те. Це як обсесивно-компулятивний психоз. І то ти, треба повністю поміняти ситуацію так, щоб в тебе не було ситуації, при якій ти пив. От і все. І так це чи так інакше складно. Тобі стане легше. Але так чи інакше, от я тебе слухаю, інших там, себе деколи слухаю, і все одно я згадую персонажа Футураму, пам'ятаєш мультик? Так. Там Бендер. Бендер, так. Бендер, це наш кумир, це наш, я не знаю, це наш, хто він, як Тарас Григорович Шевченко, фактично. Так, вбити всіх людей. Так, він, пам'ятаєш, яка єдина в нього проблема була? Він там шукав печінку ж запасну там в деяких серіях, які я пам'ятаю. Ну, у нього проблема була теж там з лівером Роберта Бендера. Ні, там, щось таке. Ну, він постійно, він жив на алкоголі. Так, алкоголі, але в нього були свої вид стимуляторів, наприклад, електроенергія. Так от я просто до чого я згадав, тому що от слухаєш, там тебе слухаю, себе слухаю, інших, правильні речі говоримо. Там хтось зав'язав з вживанням алкоголю не тому, що там вирішив стати кращим, а тому, що от лівер тому, наказав. Що і себе цінує. Так, і доктор сказав, будеш пити далі, здохнеш. Але все одно думка вертається, знаєш, така зрадницька. Блін, а де сяти запасну печінку? Щоб возити її за собою на візочку і далі жити в тому режимі, в якому ти жив. Ти знав. Навіть Арнольд Шварценеггер, в якого була така ж проблема, але вона не пов'язана з алкоголем була, а з тим, що він... Стероїди. Стероїди. Він двічі, там, містер Олімпія, вся ця штука. Тоді інакше, ніж через стероїди, люди не досягали. А вона теж вбиває, вони вбивають печінку. Вбивають абсолютно. Просто це. І от в нього була така надзвичайна проблема. І,
Щоб, допустимо, зробити собі пересадку, це коштувало і надзвичайних і ресурсів. Я це розумію. Просто факт, що... І було, просто була надзвичайно велика загроза, що його так і не прооперують. Тобто, дуже складно. Уяви собі, що це Арнольд Шварценеггер. З його можливостями. Так, ні, на піку своєї, на піку своїх можливостей і кар'єри. От. Я був в тому місці, де він виріс, де він там бігав, спортом займався. Грац, австрійське місто. І люди там п'ють так заліхватськи, я тобі скажу. А що п'ють? Пиво? Бальзами? Пиво. Я бачу, що вони п'ють все, що лиється. Все, що горить. Так. Особливо молодь і так далі. Але все одно... Тобто більше ніж навіть в наших гуцульських селах? Не менше точно. Не менше точно. Зараз гірські райони все так. У мене дружина в Ірландії, там взагалі люди п'ють. Це такий спосіб життя. Ти розумієш, нас на похмел що вживають там? Там пивком можна полірнутися, там ще там. А в них вони похмеляються гарячим віскі. Гарячим. Так, з яйцем. От про яйце не чув, гарячі віскі. І якщо в барі стоїть, наші там жінки, дівчата там молоді, в барі в ірландському, ситуація була, дружина мені розповідала, стоїть дівчина там 20-річна, в руках тримає кухоль пива. Підходять мужики ірландці і кажуть, що це таке? Це неподобство, коли молода дівчина стоїть з пивом в барі. А вони питають, а з чим вона має стояти, якщо не з пивом? Вони кажуть, з віскі. Ага. А це непристойно, коли молода дівчина п'є пиво, ти розумієш? І вони п'ють з таким упоєнням, тобто в них там ті свята тривають по тижнях, по два, по три. Все забльовано, прибрали швиденько, знову наступний цикл там з кількох днів, знову. І якось вони при тому всьому залишаються благопристойною країною, ти розумієш? Їх ніякі там списки особливо не вносять тих країн, які відрізняються від всіх іншим алкоголізацією населення. Ми? На них вже ж не напали кацапи. В них своя історія з англійцями була. Так, але їхні війни вже закінчились. Я про що кажу, що їхні війни закінчились, тому їх і не вносять. Їхній посттравматичний цей синдром, коли їх британи там Англії давили, два голодомори, населення Ірландії з кінця 19 століття зсередини зменшилось вдвічі, зараз їх 5, а в 1850 якомусь році їх було 10 мільйонів. Можливо, дуже багато переїхали в Америку. Так, імміграція, загинули, голод. Але ж це, можливо, їхній постсиндром цей посттравматичний, що зараз вони так п'ють. Можливо, і на нас це чекає після війни, розумієш? Я просто вивчаю досвід інших країн, як вони виходили з того всього, як вони боролися з цими травмами. Чекай, безумовно. Я того і кажу, що мені здається, що американський досвід саме такий цікавий з цього приводу. Ці 10 кроків, які треба зробити. Але ж війна ж була не на їх території. Все одно. В кого? Американці? Так. Вони воювали десь далеко, там, десь. Просто вони багато воювали. І сама оця ситуація депресивна, вона, як би то сказати, в них були можливості, величезні можливості, допустимо, от саме заливати і заколювати, і засипати це все і алкоголем, і наркотиками, тому що це американці, навколо них вся ця індустрія якби працює. Але питання в тому, що саме через те, що в них були такі можливості, через те вони перші взялися за голову, почали розуміти, що, що не стільки важливо військові оці страшні воєнні і втрати, і, так би мовити, руїни, і знищені міста, як то, що починається одразу після війни, мається увазі з тими людьми, які війну пережили. Тому що хочемо цього чи не хочемо, всі, навіть ті люди, які не на фронті сьогодні переживають оцей так званий ПТСР, тобто посттравматичний синдром. Я одного часу, у мене була така можливість познайомитись, мав знайомство з відомим українським патологоанатомом. Такий чоловік вже у віці був, вже за 60-му глибоко було, а він ще працював. Причому судмедексперт, там, досвідчений, титулований і так далі. І якось він мені розповідав, що... Тобто йому на стіл операційний, як патологоанатому, привозили людей, які загинули за різних обставин. Тобто, які померли не своєю смертю. І багато молодих. В автокатастрофах, там, вбивства і так далі. Він каже, Олександр, я коли препарував молодих, які, в принципі, там в історії хвороби люди жили нормально, тобто ні на що не жалілися.
Але коли я бачив їх зсередини, їхні внутрішні органи, я бачив, що там дистрофія там, печінки, там, селезінки фактично немає. Вони всередині видозмінені внаслідок того, що вони вживали там все своє життя. Алкоголь, консерванти, різні інші домішки, які в, страв... ну, в продуктах сучасних є. І при тому всьому ці люди, коли до, того, до моменту своєї загибелі, вони на що не жалілися, розумієш? Тобто вони жили нормальним життям, будучи видозміненими зсередини, внаслідок вживання постійних шкідників, тобто не шкідників, отрути, алкоголь і так далі. Ну так, отрута, але ж ми адаптуємося. Вона обезболює так само. Так, ми адаптуємося, ти розумієш? Зсередини, я коли його послухав, кажу, слухайте, тобто це якісь такі еволюційні зміни йдуть. Він каже, так, це патологія, але люди з цією патологією жили і ні на що не жалілися, і вважали себе здоровими. Тому невідомо, в принципі, це ж мені розповів він так, не те, що по секрету, але я таких статей з такими от результатами досліджень патологоанатомів досвідчених я не бачив. Це його власні спостереження, і мені, ну, я йому довіряв в той момент, коли і зараз довіряю, коли він мені розказував про це. Ми ще не знаємо про себе багато чого. Такі, як ми з тобою пройшли там свої 18-20 років той алкоголь, який ми вживали, в 90-х імпортний, що ми там пили, хір його знає, що ми там пили тоді. І якими зараз, якими ми станемо, якими будуть наші діти, ми видозмінюємось, слухай, адаптуємось під ту всю отруту, яку ми вживаємо. Ну, так, напевно. І я ж веду до того, що, можливо, ми такі адаптуємось настільки, що нам доведеться змиритися з тим, що, не те, що змиритися, ми перестанемо страждати від якихось там поганих наслідків вживання алкоголю. Ми адаптуємося. Це буде нормою. Я таких людей знаю. Ні, ми просто почнемо його менше вживати. Ти думаєш? Коли для цього, ну, для цього настануть відповідні моменти, розумієш? Тобто просто повинно змінитися. Ми повинні перемогти в війні. І тоді, все потрошки почне абсолютно нормально мінятися, все почне стабілізуватися, і всі оці, як би так би мовити, алкоголізм, це все почне приходити в норму. І відповідно, а суспільство, безумовно, повинно в цій ситуації допомагати і самоорганізовуватися для допомоги. От і все. Мені здається, що ну як, хоч не хоч ми не обійдемо, тому що ну як показує всі історичні ситуації. Ми не можемо, ми в Україні не відрізняємося ні від американців, ні від німців, ні від інших країн, які переживали такі великі стреси, які переживаємо зараз ми. Можливо, дай Бог. Дай і Бог. Так чи інакше, по великому рахунку, всі ці стреси люди глушать і пробують замістити, сублімувати одинаково. Тобто це чи алкоголь, чи якісь психоактивні речовини. Це завжди було, це було у всі часи. Просто все залежить від моди. Від моди на стимулятор тої чи іншої епохи. Мене, наприклад, радує, хай буде навіть, радує, що хай буде, що хоч якщо потрібен ну, такий стимулятор, як в нас, як ми обговорюємо алкоголь, слава Богу. А на початку минулого століття у пітерських матросів, наприклад, був балтійський чайок, кокс. Стимулятор. Кокс. І це, ну, ти розумієш, це набагато гірше, тому що ми бачимо, що вони там натворили з тим балтійським чайком. Балтійський чай – це склянка горілки і столова ложка кокаїну. Кокаїну, так. Так, уявляєте? І це ж кокаїн тоді завозили в Російську імперію. Він не був заборонений. Не був заборонений. Він не вважався. В аптеках продавався. Так. Він, так, як і героїн, до речі. Угу. Тобто ці речі просто не вважали, ну, вони врешті-решт люди зрозуміли, що якраз, до речі, вони були заборонені по результатах Першої світової війни, тому що мільйони людей, які були колишніми солдатами, отримали ПТСР, і вони повернулися з фронтів. Наркоманами. Ну, як так вони почали заливати свій стрес, ці всі свої страшні спогади, і як алкоголем, так і міцнішими речами. Ну, і тоді людство почало, якби, ну, на це все реагувати, почали якісь речі, скажімо, виводити в заборону, з іншими речами почали створюватися якісь, допустимо, програми, як би людей виручити. Я просто кажу, що це теж є, ну, скажімо так, наші стосунки з алкоголем чи з психостимуляторами, це теж є елемент наших стосунків з цивілізацією. Цивілізація, так чи інакше, це бори.
вчиться поборювати, і мені здається, з кожним разом знаходяться ефективніші і ефективніші методи. Знаєш, коли б я це нашу з тобою розмову дивився років 5 тому, коли ще я вважав, я нормально собі випиваю, мені зашибісь, вечір прийде, я піду з друзями в бар, там вип'ю собі там 150-200 якогось смачного, віскі і так далі. Для мене це була норма, я слухав такі розмови, думаю, нафіга воно мені їх слухати? І такі от скептики, яким просто ще організм там не натякнув, так, візитом лікарів на швидкі і так далі, що варто зав'язувати вже. От такі скептики, вони так чи інакше, знаєш, що чіпляються. Я от, в тебе ж теж є своє село, наприклад, так? Є. Так, і в мене є там своє село і не одне. І там є завжди в таких селах, ну, принаймні, в мене є родичі, які за тебе там, за мене старші на 10, на 15 років. І я там раз там на 10 років, на 5 приїжджаю в село, я завжди питаю, а що там Петро? А що там Ігор? Мені кажуть, та нічого, нормально, п'є. А їм вже там за 60. Я знаю, в яких кількостях вони вживають все своє життя. При тому в них є там, троє-четверо дітей, дружина, господарство, там, свині, корови, трактор стоїть. Я на них дивлюся, і я не розумію. І от я б на їхньому місці б заповів би своє тіло на усі, розумієш? Як Озі Осборн це свого часу зробив. Щоб лікарі їх дослідили, що може, в них... Може, вони не хворі? А? Може, вони не хворі, як, наприклад, хворий ти алкоголізмом, як ти кажеш? Так, слухай, як ти не хворі? Вони постійно... Ну, він приносить задоволення до цих півтор. О, ти ба... Вони не хворі алкоголем. Що в них? Треба перейняти, от, вивчити їх геном. Потім шляхом генної інженерії модифікувати всіх людей, тих скептиків, які зараз з тобою нас слухають, кажуть, та, ну я буду бухати далі. І от модифікувати людей так, щоб вони, в принципі, жили з алкоголями до 70-80 років, як ті мої родичі. Які давно б нам, за моїми підрахунками, і згідно того, що говорить сучасна медицина, мали б померти давно. А вони, сука, живуть. І нормально. Ну, я ж кажу, може вони не хворі, може в них нормальні стосунки з алкоголем, він їм до цих пір приносить задоволення і ще якось там змушує виділятися, мозок виділяти ендорфіни. Але ми з тобою ж... Ти таким не заздриш? Я заздрю. Ну, я взагалі не заздрю тим, хто не навчився, допустим, заміняти алкоголь в своєму житті. Тобто просто не заздрю, бо це насправді, як тобі сказати, трошки така... Якби простоватость, це примітивність. Простоватість звучить. Ну, простоватість. Це слабкість, тобто, Якщо ти п'єш, ти слабак. Ну, ти тікаєш від світу. Ні, так? Я думаю, перш за все, найбільше мене хвилює в цій ситуації, що ти якби себе не любиш. Розумієш, мені от, дуже важко, скажімо, співпрацювати з людиною, яка не любить себе. Розумієш? От не любить себе і все. От вона себе не любить, а відповідно і навколишній світ навколо себе теж навряд чи полюбить, може полюбити. Відповідно, це все створює величезні, складнощі і. Того легше, а знаєш, зараз не пити. Я тебе слухаю, мені знову прокидається оцей алкоголік хронічний, який спить в мені десь там він є. Як же ж ти не любиш себе, коли ти йдеш в магазин? Ну, не любиш. За велику, серйозну, солідну суму купуєш оцю пляшечку вина. Закусочка. Оце ти себе любиш, ти розумієш? Сів з друзями. Ти що, тепер будеш менше пити? Ти будеш менше їсти. Отже, панове, тема актуальна, я думаю, що кожному з вас варто було б висловитись там в коментарях, підписуватись на наш канал, тисніть там на дзвіночок і так далі. Мені здається, про це варто говорити. І головне... Я думаю, ми повинні врешті-решт потім дати оголошення, коли буде якісь організаційні перші збори анонімних алкоголіків. Так, я от проти слова анонімних. А чому анонімні? Давай публічних. Публічних алкоголіків. Тому що мова йде про те, що, допустимо, в цій організації вона внутрішня, тобто люди між собою один одного знають, але ці всі речі, одне з правил, ти не виносиш назовні. Все, що є... Ти можеш сидіти поруч з міністром якимось, у кого теж проблеми. Як ти боровся, всі ці речі якби всередині організації, того вона саме анонімних алкоголіків. Тільки в Америці могла народитися така традиція. В Америці, де масонські храми в містах просто так стоять, як у нас церкви,
анонімні алкоголіки. Ні, просто в Америці люди вірять, що кожен має право як і на особисту звитягу, так і на особисті, так би мовити, дрібні грішки. І ну немає святих людей. Люди мають біди і негаразди власні. Так, кожна людина така. І, природнє ставлення до людей, мені здається, от і вся причина. Просто лякає нас, чому вони анонімні. Знаєш, от як я з масонськими ложами порівнюю, тому що у масонів теж є можливість бути відкритим масоном, всі про це знають, там значок носиш. Ну, а чому можна, наприклад, бути... медична таємниця, наприклад, таємниця медична. Ага. Це з того самого це. Є просто речі, які ти не повинен розказувати. Наприклад, як чоловік, ти не повинен там хвастатись своїми там подвигами на любовному. Ну, це і робив. Я хвастався тим, що я своїми стосунками з алкоголем. І мені здається, що це табу, у цю анонімність потрібно знімати. Можливо, це в 70-х було актуальним, коли вони це починали в Америці. Анонімні алкоголіки. Які нахер анонімні? Вистачить нам цієї анонімності. Давайте в Україні створимо клуб, не клуби, а як спільноти не анонімних, а публічних там. Треба слово підібрати алкоголіків. Вистачить сидіти в підпіллі, розумієш? А то будемо це оголошувати цим. В прямому ефірі збиратись. Так. Сіли колом так. І почали говорити. І всі, так. Як це називається цей от, коли... Це теж такой... психотерапія, так. Да, психотерапія. Так. А то анонімні алкоголі. Мене враження... Камінаути такі влаштовують. Так, масовий камінаут. В Сполучених Штатах зараз половина населення вірить там в Куанон, в те, що владу захопили якісь рептилоїди. А мені здається, що владу в цьому світі захопили анонімні алкоголіки. Так. Розумієш? Так. І треба їх зробити. Вони ж тримаються один одного. Треба запобігти це. Зарян Баскаравайний. Сашко Лярчук. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь, тисніть там, куди треба, залишайте свої коментарі.